Вже другий літній сезон в Одесі був зірваний через ворожі атаки і теракт росіян на Каховський ГЕС. Однак станом на даний момент якість води у Чорному морі стабілізувалася, відзначають експерти. Продовжує працювати відповідна комісія, за результатами діяльності якої буде визначено, чи можна відкривати пляжі. Проте у будь-якому разі мова йде не про повноцінний курортний сезон, а про оздоровчий. Триває робота комісії, ми не квапимо жодного разу, бо це дуже відповідальна робота. Треба перевірити відповідність пляжів до тих умов, які визначені у розпорядженні начальника обласної адміністрації Кіпера Олега. І тільки при відповідності всім вказаним умовам, тільки в цьому випадку буде виданий відповідний спільний наказ військової адміністрації та військового командування. Безпека понад усе. Тому є багато вимог, яким мають відповідати пляжі, які можуть бути відкритими для відпочиваючих. Зокрема, місця для відпочинку на морі мають бути обладнані захисними сітками, котрі унеможливлюють потрапляння мін. Також обов'язкова наявність буїв, буферної зони, спостережно-рятувальних постів, засобів гучного мовлення і, звісно, укриттів неподалік. Одні з головних – це систематичне обстеження дна, тої локації, де буде відкритий пляж, це загорожувальна сітка, це буферна зона і далі лінія з буйків водних. Ця буферна зона необхідна для того, щоб у разі, якщо буде якась небезпека чи якась критична ситуація, щоб між тими, хто відвідує пляж, між тими, хто купається в морі, і щоб була відстань до тієї критичної позиції, критичної ситуації. Саме для того утворюється буферна зона. Звичайно, це повинні бути укриття доступності відповідно до діючих чинних вимог. У свою чергу в оперативному командуванні «Південь» акцентують – воєнний стан продовжується. Ані мінна небезпека, ані ракетна загроза нікуди не поділися, як і наслідки підриву окупантами Каховської ГЕС. Частина всього того, що принесла велика вода, ще знаходиться в плавучому стані, можливо, десь в глибині, можливо, знаходиться заляглою на дні і може бути підірвана як течіями, так і штормами, і іншими факторами. І про це свідчать ті факти, власне, які ми знаємо про виявлення подібних мін, якірних річкових мін, які принесли безпосередньо з тієї ділянки на узбережжі Чорного моря і Миколаївщини, і Одещини. Відпочивальники кажуть, що наявність рятувальних постів на пляжах і сіток у морі дає певне відчуття захищеності. Але люди розуміють, що небезпека продовжує існувати. Сьогодні навіть відділ комісії, яка тут приходила, сказали, що, хлопці, поправляйте цю сіточку, щоб було через... Ну, я період не услышав якийсь, щоб там була 30 см вище сітка, вище буйков. И, по крайней мере, сюда ничего не попало. Ну, а сейчас она, наверное, под низом, эта сетка. Ну, если эта штука плавает и торчат на ней зубья, это бомба, если показывали сколько, то по-любому ему тут можно заметить на видимость приличную. Ну, по крайней мере, он еще одна пара буйков стоит. Ризик завжди лежається, это как у нас в країні війна. Безпечного місця ніде немає, так само і в Одесі. Але дуже хочеться радості для дітей. Дуже хочеться перемоги, дуже хочеться спокою, радості такої, щоб це було без оглядки якоїсь. Ризику менше, тому що поставили вишки, сходять спасателі, тому ризику менше. Дитину привезли з собою. Під час повітряної тривоги не всі відпочивальники йдуть в укриття. Зізнаються, вже звикли. Її тут не слышно тривоги, скажімо так. Якщо в кого-то телефон там починає гудіти, є такі, що піднімаються і уходять, народ же різний. Є такі, що лежать, вже говорять, та для мене це тривога, як вроді би та сама, або сирена, як в автомобілі та сигналізація. А ви укриття де знаєте? Укриття, от тут от стрілочки є, і по цьому укриття, по стрілочкам можна йти. Днем точно не йду. Були ситуації тут, коли ночі бомбили, то, да, звісно, не ігнорував. А так, в принципі, коли днем, то, ну, не знаю, можливо, сміливий вже за півтора року. Кажу, як є, да. Мабуть, безвідповідальні разом з тим. І, мабуть, вже і звикли до тих тривог, що це страшно. Ні, ми не піднімаємося укриттям.
Так, звісно, ходимо. Сюди десь? Так, так, наверху, на Фонтанську дорогу. Як там, нормально, як мова? Так, добре, все добре. Одеса приймає, ми з Дніпра, Одеса приймає дуже добре. Наразі триває підготовка до відкриття пляжів в Одесі. Попередньо готові три зони для відпочинку на морському узбережжі.